Вітаю телеглядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Бізнес-файл». Продовжуємо лікбез з економічних питань на актуальні теми сьогодення. Тож у цьому випуску говоримо про таке. Український банкопад – проблемні активи. Валютні коливання – чого чекати від курсу долара та євро? Блакитне паливо – подорожчає чи ні? І у рубриці «Економічний словник» – єдиний соціальний внесок – з чого та скільки платити? Закриваються, реорганізовуються, зливаються, оптимізовуються – це все про банківські установи. Якщо ще 10 років тому українці спостерігали, як відкривалися нові банки, а відділення діючих розросталися, як гриби у лісі, то останнім часом ситуація зовсім протилежна. Так, з понад 200 банків закриті або на стадії ліквідації майже 60%. Яка ж їх подальша доля? Фонд гарантування вкладів повідомив, що у другій декаді жовтня продавати активи неплатоспроможних банків на американських торгових майданчиках. Мова йде про майже 50 мільярдів гривень, які банкрути винні Нацбанку. В основному це застави за кредитами, рефінансовані НБУ. Передбачається, що в першу чергу від розпродажу виграють платники податків, тобто ми з вами, бо отримані кошти надійдуть до державного бюджету. Да, сьогодні проводяться на різних площадках, фінансових площадках проводиться реалізація цих проблемних кредитів, але вона не так активна, як мало би бути, в принципі, для того, щоб забезпечити ті всі втрати, які поніс наша банківська система. Чому? Назву декілька причин. Це перше, ті кредити, які отримав Нацбанк від банків, які ліквідувалися чи є в стадії ліквідації, це вже ті кредити, які практично нікому не нужні. Це кредити, які, за якими стоять прості смертні люди, які сьогодні не мають роботи, які не мають де за що платити, не мають де проживати. І для того, щоб їх реалізувати у законодавчому полі, дуже важко. В основному участвують або великі банківські структури, які на сьогоднішній день успішно діють, або участвують факторингові компанії, які викуповують, а потім через певний період починають перепродовувати тому же власнику, який є власником цієї іпотеки. І іноземні компанії тим паче будуть ще більше скрупульозно відноситися до аналітики цих кредитів, аналітичну складову вони не відкинуть, а тому участь у них у таких, скажімо так, ризикованих кредитів вони можуть брати, але активної участі я не бачу. Розвіяв цей міф і веб-портал «Економічна правда». За легендою, яку розповідають чиновники різних рівнів, скоро прийдуть якісь нерезиденти і придбають активи великими пулами на американських майданчиках. Але, якщо враховувати рівень зацікавленості ними зараз, фахівці припускають, що такий сценарій нереальний, а банки-банкрути не повернуть і половини взятого рефінансування. Це все ляже на плечі Національного банку, понесення певних збитків в фінансовій діяльності Національного банку. Олігархи свою діяльність завершили, вони своє виграли, вони свої кошти, які обслуговувалися цими банками, вивели із фінансового обігу. Так що хто виграв? Виграв тільки олігарх. Крім того, за кілька місяців виповниться 5 років з початку фінансової кризи в Україні, відомої як банкопад. Це означає, що п'ятирічні терміни ліквідації банків закінчаться вже у 2019 році. За законодавством, після завершення термінів ліквідації банків, вимоги кредиторів вважаються погашеними. І це приклад того, як не слід проводити фінансові реформи, який може стати хрестоматійним. Якщо про повернення проблемних банківських активів в уряді хоч легенди ходять, то про мінімізацію валютних коливань мова навіть не йде. Українці мріють про долар хоча б на рівні 5 гривень. Проте середній курс станом на початок жовтня 2018 року – долар США 28 гривень та 32 за євро. Рекорду наразі валюта не побила, але поки і не падає. Для довідки, долар США 26 лютого 2015 сягнув найвищого показника.
30 гривень 1 копійка. Євро встановив свій рекорд 26 січня 2018 року – 35 гривень 66 копійок. Після рекордного цьогорічного серпня в Україні скоротилися закупівлі готівкової валюти. Так, за даними Національного банку, у вересні українці продали понад 964 мільйонів доларів США і купили у банків майже 749 мільйонів доларів. Тобто маємо перевищення продажі над покупкою на 215 мільйонів. А от у серпні населення купило рекордний за 3 роки обсяг валюти – трохи за кілька мільярда доларів. Якщо ми не отримуємо черговий транш від Міжнародного валютного фонду, обов'язково перевести, бо нас тримає наш курс, резерви наші, а наші резерви, поміж ці, що ми маємо Нацбанку, треба поповнювати. Якщо ми їх не поповнимо, то, звичайно, курс долара може зрости і суттєво. Так що, я думаю, що все зроблять для того, щоб отримати транш, але все упирається в газ. Ну, поки йдуть якісь перемовини. Якщо грошей не дадуть, ну, все можливо, що може курс долара бути, звичайно, курс кращий долара, наша гривенька буде знецінена. Але до грудня-січня долар, я думаю, буде триматися. Може, навіть і до виборів. Станом на 1 жовтня обсяг міжнародних резервів покриває майже 3 місяці майбутнього імпорту. І цього достатньо для виконання зобов'язань та поточних операцій уряду і Нацбанку, запевняє прес-служба НБУ. Крім того, на сайті повідомили, що очікується за підсумками 2018 року обсяг міжнародних резервів НБУ на рівні майже 21 мільярд доларів США. Тобто, за прогнозами, зміни передбачаються у бік зниження – на 900 мільйонів доларів. Варто сподіватися. Опалювальний сезон 2018-2019 не за горами. Середина жовтня – зазвичай орієнтир для запуску систем обігріву домівок та підприємств, а паралельно і очікування з острахом платіжок за комуналку. Чому такий дорогий газ і чи варто очікувати підвищення тарифів – спробуємо розібратись. Газовий зашморг. Так, грубо, але справедливо кажуть люди про тарифи на блакитне паливо. Ой, комуналка ужасно б'є, страшно б'є. Такі ціни, що... Батареї нас навіть на електричество більше не перетують. Та що, половина пенсії уходить. Ну, це ж не шуточки. Я не маю можливості зараз дровами палити, не маю себе як обезпечити дровами і робити дровами. Та тільки газом. Надіюсь на газ. Кожен місяць по своєму забирає. І кожна зима є тепліша, є холодніша, так що ми не можемо, не залежимо від природи за високий. За високий. Я вважаю, що за кубічний метр, якщо він стоїть там 900 гривень для людини, да, то це є забагато. Треба б його хоч на одну, на половину врізати. Товари підняли ціни на всі послуги, да? А людям не додають зарплати, як були, пенсії, так і залишилися, мінімальні. Це є 350 гривень сьогодні пенсії, а то не світло, газ, а яке на прожиток, немає нічого. Доходи мають бути більше, ніж розходи, а виходить наоборот, розходи при цих цінах, які ще кажуть, що будуть більші, ну як жити? Тоді що, виходить лише один хліб купляти і кефір, а остальне? Як комунальні платити, як все? Не тому, що людина не хоче, але не є можливості. Раніше для закарпатців альтернативою було опалення дровами та електрикою. Проте з кожним роком і на них ціни та тарифи піднімають. Зараз газ дорогий, так що нам не є смисла його. Не дуже смисла є, раз поки можна іще. Тут дрова, та фішка везе дров дуже по 10 тисяч, майже саме менше. 5 машин, так мінімум, я на свою думку. У нас дуже багато дров йде на нову хату, на стару хату, і ще в нас там касарай такий, така півнича. Інтересують на електрику, так як ми більше від цього залежимо. І що-то теж не зовсім подобається, що вона буде повищатися. Так що ми настороже.
Крім того, цього опалювального сезону у зв'язку зі змінами у законодавстві, які ускладнюють видачу субсидій на комунальні послуги, кількість сімей, які раніше отримували державну допомогу, скоротиться майже на третину. Тож доведеться грітися газом, аби не мерзнути взимку. Сьогодні в Україні діє тариф, за яким населення має платити 6768 гривень за 1000 кубометрів. На даний час ціна на газ, якщо проаналізувати всі виступи політиків, економічних аналітиків, то в Україні ціна на газ не обґрунтована. Перш за все, газ – це є надра, а надра всі належать народу України. Таким чином, якщо розібратися, то газ повинен поставлятися громадянам України, якщо його вистачає для власних потреб громадян України, по ціні, яка включала б тільки транспортування і обслуговування транспортних мереж. Якщо зробити перерахунок вартості газу, враховуючи прогнозовані показники, то 1000 кубометрів буде коштувати близько 8000 гривень. Якщо до цієї суми додати ще затрати на транспортування, то газ отримується близько 9000 гривень. Таким чином ціна на природний газ підвищиться приблизно на 30%. Але це ще не межа, оскільки у 2018-му гривня девальвувала, що також може спровокувати різке підвищення тарифів на газ до 11000 гривень. У підтвердження цього на офіційному сайті групи «Нафтогаз» оприлюднили інформацію, що з 1 жовтня 2018 року «Нафтогаз» пропонує блакитне паливо за ціною від 11199 до 12155 гривень за 1000 кубічних метрів без ПДВ для промислових споживачів у залежності від обсягів закупівлі та умов оплати. У порівнянні з цінами за вересень 2018 року у жовтні ціни збільшено на 9,4-9,7%. Щоправда, населення це не стосується. Так як ціна на газ є, вірніше, складова у ціні кожного товару, то відповідно підвищення цін на газ, які і пропонується провести в Україні, всі про це говорять, викличе і зростання цін на інші товари. Це такі товари, як і хліб, це такі товари, як і перевезення, якщо вважати послуга, це товар також. На всі інші товари, де складовою є пальне у вигляді газу. Відповідно, це призведе до підвищення цін і знову-таки до зубожіння нашого населення, яке проживає на території України. Згідно офіційної інформації, у 2017 році Україна видобула майже 21 мільярд метрів кубічних газу, з них понад 15 мільярдів ПАТ «Укргазвидобування», в той час як населення спожило 11 з гаком мільярдів кубічних метрів блакитного палива. Ціна в Україні на газ формується з того, що ми закупляємо за кордоном, тобто з Росії ми не отримуємо зараз, а на хабі у Німеччині. Вона є значно дорожча, ніж наш вітчизняний газ, тому ціна на газ для населення є висока. Ми платимо високу ціну. Звичайно, те, що до газу, який ми споживаємо, входить наш вітчизняний газ, який, по ідеї, повинен бути за дуже низькою ціною, ніхто практично не враховує. Політики в унісон твердять, що високі тарифи на газ – це вимога МВФ, яку необхідно виконати, аби отримати черговий транш. Міжнародний валютний фонд не каже, що підвищувати ціну для населення на газ або на житлово-комунальні послуги, але держава повинна платити Міжнародному валютному фонду великі відсотки. Окрім того, ми отримуємо кредити від Міжнародного валютного фонду. Можна порівняти це з банком. Якщо ви берете кредит у банку, банк каже, чим ви будете віддавати. Або ж, чи є у вас майно, яке ви можете поставити у заставу. Іншими словами, банк в програші залишитися не може. Так само і Міжнародний валютний фонд в програші залишитися не може. Він повинен отримати свої гроші, які дав Україні, позичив, а також і отримати з ним відсотки. Бюджет повинен віддавати ці гроші. Тому Кабмін
От, враховуючи те, що віддавати потрібно буде великі гроші, ставить ціну на газ вищу, тому що це прямі поступлення у бюджет. Якщо вірити заяві Гройсмана, то на даний час підвищення вартості палива не планується. У своїй досить різкій заяві прем'єр-міністр запевнив, що підвищення вартості горючого на 40% і більше – це лише міф. Варто сподіватися, що так і буде. І принаймні цієї зими людям не доведеться платити більше. А от що стосується податків, то їх сплачувати доведеться. Так, згідно чинного законодавства України, із заробітної плати працівника відраховують податок на доходи з фізичних осіб ПДФО 18%, військовий збір, введений у 2014 році 1,5%, та інші утримання – аліменти, борги за виконавчими листами тощо. Якщо відрахування із заробітної плати – це кілька податків, які утримуються автоматично, то для нарахування на заробітну плату призначений лише єдиний соціальний внесок. Це обов'язковий платіж до системи загальнодержавного соціального страхування, що справляється в Україні з метою забезпечення страхових виплат за поточними видами загальнообов'язкового державного соціального страхування. Його сума не віднімається з заробітку працівника, а нараховується на цей заробіток якби зверху і повністю сплачується з кишені роботодавця. Формула для обчислення єдиного соціального внеску проста. Єдиний соціальний внесок дорівнює зарплата, помножена на 22%. Це ставка єдиного соціального внеску. Що ж, це було останнє повідомлення сьогодні, проте залишилося чимало актуальних питань, які цікаві людям. Тож у наступному випуску програми «Бізнес-файл» про таке. Чому таке дороге пальне, енергоефективність та її фінансування у 2019 році, що таке кредит та чи варто його брати, та інші теми, які на часі для простих українців. Залишайтеся з нами та будьте не тільки фінансово грамотними, а й фінансово спроможними. Побачимося в наступних ефірах.